Рятувальники продовжують працювати на місці трагедії, яка трапилася сьогодні, 18 січня, близько 8 ранку. Нагадую, в даній трагедії загинуло керівництво МВС, їхню смерть вже підтвердили офіційно. Місцеві, які стали свідками цієї трагедії, розповіли нам, що гелікоптер уже летів горящим. Дехто бачив його на рівні буквально 5-го та 6-го поверхів. Гелікоптер, в якому перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ, впав неподалік входу у дитячий садок «Джерельце», що по вулиці Симона Петлюри. Загалом жертвами трагедії стало 14 осіб, серед яких одна дитина. Було дуже страшно дивитися на обличчя батьків, вони плакали і дуже сумно було. Дуже багато було пожежних машин, декілька підходів скоро приїжджала. Так, все в диму було, страшна вонь. Застали ще трупи, лежали навіть. Ми побачили два трупи вже в пакетах. Садок «Джерельце» знаходиться в центрі густонаселеного мікрорайону у Броварах. Навколо його оточує десятки багатоповерхівок, навпроти знаходиться школа номер 10. Свідки трагедії, які мешкають поблизу садочка, стверджують, гелікоптер горів на ходу. Гучного вибуху від його падіння не було. Вже опісля район окутав густий дим та почалася сильна пожежа. Я коли вийшов, над моїм будинком пролетів гвинтокрил. Це саме. Це було у 8:10, це я вам точно кажу. 8:10 був гул, я прям чув гвинтокрил. І буквально хвилини 2-3 і пролунав вибух. А ви бачили, що він летів горяще, бо кажуть, він вже горів, коли летів? Був туман, я бачив тільки його крило і все. Він летів дуже низько, раз ви дуже низько. Ну, у мене будинок 25 поверхів і це було дуже низько. Навколо стояв сморід, плач дітей та крик батьків, аби хтось викликав швидку та пожежних. Останні приїхали буквально за хвилин 5, слідом прибули карети швидкої допомоги. Відомо, що гвинтокрил із керівництва МВС летів у робочу поїздку у Харківську область. Що саме стало причиною його падіння, розбиратиметься слідство. Серед основних версій трагедії розглядають порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу.